останнє місце, 15-те місце. Є удар вище воріт. Шукають свої моменти футболісти у жовтих кольорах. Перехоплення зараз і момент, і непогано удару. Перший небезпечний момент. Розбігається Владислав. Удар і вище воріт. Для статистики удар. Республіка, непогано, і можна ж забити. Момент, є удар, гол. Перший м'яч, визначається все ж таки гравець. Республіка, непогано. Гравці Республіки непогано впадає гравець Албойзо, але тут без фолу відіграли і можна пробити. Є удар і не замикається. Розіграли цей м'яч футболісти Албойзо і втрата. Може цю втрату реалізувати гравці. Є удар і гол, другий м'яч забивають футболісти Республіки. Розіграли цей м'яч футболісти Албойзо і втрата. Може цю втрату. Окінчук віддає в центр, втрата м'яча, тепер вже Олдбойс шукає свої шанси, щоб забити. Передача і замикає цю передачу гравець Олдбойсу, 87-й номер. Тарас Якубець робить же рахунок. Окінчук віддає в центр, втрата м'яча, тепер вже Олдбойс шукає свої шанси, щоб забити. Де вони зараз знаходяться? Вони футболісти Республіки, зараз в атаці футболісти Олдбойсу. Потім закінчу свою думку, не забуваю. Поки гравці Олдбойсу не зібрались і не відзначились моментами, кутовий це був і Ткач. Ткач пробуває, добування не забувають, і тут футболісти. Виконує подачу гравець Олдбойсу, залишається з м'ячем. Футболісти, удар знову, непогано. І можна пробити, так, хотів сказати, що забиває. Шукає свої шанси футболіст Олдбойсу, вже через фланг. Намагаючись забити, удар і все ж таки забили. Шукає свої шанси футболіст Олдбойсу, вже через фланг. Ах, не точна передача, можна зараз 2-3 вийти в атаку і удар, і не забиває в цьому епізоді рачок. І Олдбойсу і випускає м'яч з рук, дуже небезпечно було в цьому епізоді. А тут у нас жовта картка для гравця Олдбойсу за вад. А тут класно момент і забиває все ж таки футболісти Олдбойсу. Не втримали рахунок, не втримали. І все, на цьому закінчився поєдинок. Футболісти Олдбойсу виграють за рахунком 3-2 і чекаємо на наступний.